6 червня 2014-го літак-розвідник Ан-30Б, яким керував Костянтин Могилко, проводив аерофотозйомку над містом Слов'янськ Донецької області. В екіпажі було 7 офіцерів. О 17.04 на висоті 4050 метрів, яка вважалася тоді безпечною, літак підбила ракета, випущена сепаратистами з переносного ракетно-зенітного комплексу. Командир наказав екіпажу покинути літак, а сам іще довгих 110 секунд відводив його від жилих кварталів. Посадити літак не вдалося. У день великого православного свята Преображення Господнього ми згадуємо нашого патріота, нашого земляка Коськи Могилка. Ніхто і ніколи не поверне батькам, родині цю прекрасну людину. Але ми горді з того, що Костя бігав тут босими ногами, тут, на нашій святій Джугенській землі. Він навчався від козаків мужності і героїзму, і пожертви. Пожертви в ім'я інших людей. Це і є герой України. До цього дня малеча Джуленки не була знайома із героєм України Костянтином Могилком. А був час, коли і він малим бігав вуличками селища прабатьків, рибалив і мріяв стати льотчиком. Роки промайнули, мрія здійснилася, і він став військовим вартовим мирного неба. Так його тут всі і знали, поважали і пишалися ним, бо він був веселим, щирим, людиною слова і діла. Тож і ці малюки віднині знатимуть і цінуватимуть свого земляка ще як взірець мужності, героїзму, відданості та незрадливості. Щоб спасти багато сотню людей, віддав своє життя, щоб вони жили. Дитинство в нього прийшло в Джуленці. Це настоящий патріот нашої України. Я лише хочу вклонитися батькам за такого прекрасного сина, за те, що вони такого виховали сина. Такі, як Костянтин, ніколи не вмирають, вони завжди залишаться в наших серцях. Дай Боже, щоб вже настав мир і не було в нас більше ніколи війни. Ми всі з вами разом зібралися тут для того, щоб вшанувати пам'ять нашого земляка, героя України, Могилка Костянтина Вікторовича. Він дійсно патріот, він дійсно українець. Ми гордимося і пишаємося, що в нас є такі земляки. Я низько вклоняюся перед батьками за виховання вашого сина, користуючись нагодою, що тут присутні учні, молоде наше покоління. Хочу сказати, учіться, зростайте і пишайтеся тим, що ми українці. Герої ніколи не вмирають. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг Костянтина. Слава героям, слава Україні! Сільський голова Петро Швець особисто з дому в дім обійшов людей, заручився їхньою підтримкою і на сесії ухвалили ідею перейменувати вулицю, на якій розташований будинок батьків Героя України, куди у разі вільної хвилинки любив він приїздити. У довгий ящик тут відкладати справи не прийнято. Наступного дня всі, хто мав можливість, з 4-тисячного населення Джуленки прийшли на відкриття стели пам'яті справжнього патріота України. Він був прикладом мужності, героїзму, пожертви в ім'я України, в ім'я нашого благополуччя, в ім'я дітей. Ми не говоримо про Костянтина в минулому, ми говоримо в майбутньому. Він серед нас, він в нашій пам'яті, він в наших серцях, він в нашій молитві. Ми не простимо жодної смерті наших героїв, які віддали своє життя на сході України. Не пробачимо і не простимо. Слава героям України, слава Костянтину, слава народу України. Слава нації! Лунають пісні, вірші, присвяти, присутні не ховають сліз. Є треть душі втрати через підступну, гібридну, неоголошену війну Росії проти України. Друзі згадують, яким був Костя, діляться історіями, час спливає, а ніхто й не думає розходитись із такого своєрідного сходу села. Здається, спілкуються із ним самим. Ніколи він нам нічого не міг відмовити. Завжди був готовий вислухати, дати йому пораду. Любив наше село Джуленку, любив свою бабусю Ніну, до якої дуже часто приїжджав, яка жила саме на цій вулиці. Якось раз я запитала його, всі, мабуть, пам'ятають Смирівську трагедію. Я його запитала, що б ти зробив на місці тих пілотів? Він сказав, що я не вистрибну. Я б зробив все можливе, щоб подалі від людей вести літака. Що свідчить про те, що він дуже сильно любив людей. Я його завжди згадую як веселого чоловіка. От мені
здається, що прийде той час, коли знову запрацює дзвінок мобільного і я почую його голос. Він скаже, що кидай всі справи, завтра їдемо на рибалку. На відкриття пам'ятного знаку на розі вулиць Джулинки і перейменування вулиці на честь Костянтина Могилка приїхала делегація із міста Дніпродзержинська. Звертаючись до батьків, до всіх вас, передаємо вам вітання, солідарність з вами. Повірте, втрата Кості не тільки для вас, подолян, а й для всієї України. Я хочу сказати про Костю. Костя, він життєлюб, він романтик, він воїн світла. Він любив життя, батьків, людей, дружину і дітей, але сам зізнавався, що небо любить більше. Проте і сьогодні всі мріють про диво. Хочеться вірити в диво, що війна закінчиться, він повернеться. І буде з нас сміятися, що ми відкриємо цю меморіальну дошку. Саме таким він був. Джуланчани намагаються попри всі виклики сьогодення підтримати рідних героя. Мамі ще сьогодні втрати не дає змоги говорити. Сестра Костянтина тимує біль, намагаючись якомога більше приділити уваги батькам. Від імені славного роду Героя України промовляє його батько. Хочу передати їм одне побажання, щоб в них завжди було голубе небо над головою. Кількість льотів обов'язково совпадала з кількістю посадок. І ці посадки були тільки легкими. Хай пам'ять Костю продовжують його діло. Він дуже любив небо, дуже любив літати. Він казав мені, що папа, я готов бути сержантом, тільки щоб кожен день літати, щоб якомога більше бути в небі. Побажаю їм тільки добрих польотів, щоб завжди в них все було добре. І пам'ятали мого сина. Дякую, вони дуже допомагають нам, жінкою, завжди нас пам'ятають, і матеріально, все. Пам'ятник благодаря їм поставлений у могилі, дуже красивий. Я їм дуже вдячний, його побратимам, його однополчанам. Велике їм, велике спасибі, я їх завжди буду пам'ятати. І пам'ятний меморіал на місці поховання Костянтина Могилка, і на території військової частини А-12-31 в Гаврішиці, де служили два друга льотчика, два Дмитра, Майборда і Шкарбун, встановлені за відчутної допомоги вінницької фірми «Реквієм». Ця організація стала однією з перших волонтерити як в допомозі нашим захисникам в АТО, так і всебічно допомагати матеріально родинам загиблих в АТО у вирішенні питань увічнення їх пам'яті. Напередодні відзначення 24-ї річниці Незалежності України в командуванні повітряних сил Збройних сил України вшановували українських героїв. Але слави у філії Національного військово-історичного музею України, Музею повітряних сил Збройних сил України під відкритим небом поповнилась погруддями героїв України Костянтину Могилку та Дмитру Майбороді. Військовим першокласним льотчикам, які в ході виконання бойового завдання в зоні проведення АТО ціною власного життя врятували не лише членів екіпажів, а й тисячі мирного населення. Віднині наші земляки, як зірець людяності, героїзму та вірності українському народові, житимуть не лише у вдячній пам'яті рідних, друзів, колег та жителів країни, ще й у камені. Їх знали і пам'ятають життєлюбами, професіоналами своєї нелегкої справи життя і безмежно закоханими в небо. А Бог наших героїв назавжди об'єднала любов до неба, безгранична любов до нашої України. В критичній ситуації вони не покинули ні літак, не віддали штурвал і виконали своє завдання службове до кінця, віддавши саме дороге, що є у людей – це життя. Ми сьогодні вшановуємо вже не тільки тих героїв, які родилися на Вінниччині, але всіх наших українських героїв. В ході проведення антитерористичної операції тисячі військовослужбовців Збройних сил України, патріоти України приймали участь і самовіддано боролися з агресором. На жаль, ця війна забрала багато життів. 32 військовослужбовця повітряних сил загинули в процесі проведення антитерористичної операції.
16 из них – це авіатори, це члени екіпажів і ті, які виконували завдання в зоні антитерористичної операції. Відкриваючи погруддя Героїв України, ми віддаємо шану пам'яті всім, хто віддав своє життя за нашу батьківщину. Прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. У мітингу на честь вшанування пам'яті захисників України взяли участь рідні та близькі загиблих, керівництво області, міста і командування повітряних сил Збройних сил України. Почуття патріотизму – це найбільш сильне почуття в душі кожної людини. Але дуже важливо, що вона карбується, вона виховується на історії, на розумінні і на прикладі героїв, які карбуються патріотизм в душах кожного народу. Наше завдання, наш обов'язок і влади, і територіальної громади всіляко підтримувати рідних і близьких. І я впевнений, що світла пам'ять наших героїв буде завжди в історії нашої країни, в історії нашого міста і в наших серцях. Батькам дякували за синів справжніх патріотів, обіцяли усіляко підтримувати її надалі. Осиротілі ж батьки вдячні за увагу та пам'ять про своїх дітей. Хочу виразити велику вдячність керівництву області, керівництву міста, керівництву військово-повітряних сил за ту підтримку, за пам'ять про сина. Я дуже вам вдячний за це. Під звуки залпів відкривають одночасно погруддя, покладають квіти. Вшановують пам'ять героїв і минулих років, котрі стали сторінками славетної історії України, невід'ємною часткою літопису незламності духу у боротьбі за волю та єдність держави у час запеклої боротьби, за утвердження її незалежності стали і молоді військові льотчики Костянтин Могилко та Дмитро Майборода. Церемонія вшанування пам'яті продовжилась на Вінницькому центральному кладовищі. Там, на Алеї Слави, відкрили пам'ятники герою України Дмитру Майбороді та кавалеру ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня Дмитру Шкарбону. Торік, 14 липня, на Луганщині, в районі Краснодону, був збитий Ан-26. Дмитро Майборда та Дмитро Шкарбун доклали максимум зусиль, щоб втримати військовий літак у повітрі. Дали змогу екіпажу його залишити. Пілоти не випустили штурвал із рук, відвели літак від населеного пункту. Врятували чужі життя, а свої втратили. Ми знову вшановуємо подвиг наших героїв. Іншими словами, звернутися до них неможливо. Не можна оцінити той вклад і ту втрату, яку вони зробили для підтримання незалежності нашої країни. Вшанувати світлу пам'ять загиблим прийшли родичі, друзі, вінничани, представники влади. Серед присутніх на мітингу пам'яті були і найрідніші люди – дружина Дмитра Шкарбуна та матір Дмитра Майбороди. Я думаю, сьогодні вони це слышать і з небес наблюдають за нами. Я люблю свого сина і я горжусь своїм сином. Льотчиків увіковічнили у камені. Почесне право відкриття пам'ятників отримали рідні загиблих та члени врятованого екіпажу. Цей подвиг ми назавжди залишиться в наших серцях. Вони нам дали саме головне для людини – це зберегли нам життя. Присутні вшанували льотчиків хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятників. Почесті загиблим віддали військові зводу почесної варти. А в пам'ять про героїчний вчинок вінницьких льотчиків над Алеєю Слави пролетів літак. У засіданні 40-ї позачергової сесії обласної ради з нагоди відзначення Дня Незалежності України взяли участь представники делегацій Польщі, Румунії та Молдови. В урочистій атмосфері 9 вінничан нагородили відзнаками за заслуги перед Вінниччиною. Гімном України та вшануванням пам'яті героїв АТО розпочалася сесія обласної ради. Потім слово надали гостям, представникам закордонних делегацій. Ми в Польщі добре розуміємо, що не існує інший раціональний вибір для нас, для усього Європейського Союзу,
як тільки підтримувати Україну в її боротьбі за незалежність. То великий защит для мене. Від імені керівництва Святошинського воєводства вітаю усіх вінничан із Днем Незалежності. Ми підтримуємо вас у вашій позиції відстоювання незалежності. Низько вклоняюсь тим, хто воює на Сході, і дякую тим, хто буде змінювати Конституцію і розвивати місцеве самоврядування. Привітав присутніх і нещодавно призначений консул Республіки Польщі у Вінниці. Я, як генеральний консул Республіки Польща у Вінниці, буду докладувати усіх, з усіх, що пристати свою дипломатичну місію зміцненню двох народів – українського та польського. Запевнили у своїй підтримці в цей непростий для України час і сусіди з Молдови та Румунії. Для нас велика честь участвувати на такому важному для України днем, який є днем незалежності. Яси з вами. Це головний меседж, який я мав передати вам. Ви європейська країна, яка вирішила стати такою насправді. Кульмінацією сесійного засідання стало нагородження відзнакою за заслуги перед Вінниччиною. Із 26 претендентів обрано 9. 6 із них – учасники АТО. Це директор військово-медичного департаменту Міністерства оборони України Андрій Верба, начальник військово-медичного клінічного центру Центрального регіону Сергій Петрук, командири військових частин Валерій Куценко, Іван Миропольський та Василь Чумак. І гордий цю нагороду я тримаю в своїх руках. Понад 30 років назад Вінниччина дала мені путівку, медичну путівку життя, і дала путівку Збройні сили, яким присвятив все своє життя. Наш центр, наша служба готувалася в якимось чином, як готувалася до війни. Ми про це не думали, а ми знали, що ми військові, ми вносили погони. Тому Вінниччина бачила, скільки разів розгортувалися мобільні шпиталі. Вінниччина знала, скільки разів мобільний шпиталь надавав допомогу. Вінниччина знала, що є такий молодий, юний, задорний, наглий, потужний, формується заклад, що є така хірургія. І що вона зайняла почесне місце в службі Вінниччини. А про війну я вам можу сказати так. Не моя заслуга в тому, що я там оперував, спасав. Заслуга колектива. Тому що хірург один нічого не вартий. Заслуга іменно колектива. Тому що тільки колектив спроможний досягти ті війни, які відбувалися. І я би дуже був би радий ще багато робити для Вінниччини, уже на цій посаді. Для мене дуже велика честь бути нагородженим даною відзнакою. Хочу сказати, що це не особисто моя відзнака. Це відзнака колективу, який держава надала честь мені очолити. На наші з вами плечі випала тяжка доля, не словом, а ділом, доказати, що ми дійсно є незалежною державою. Я думаю, що ми не підведемо. Слава Україні! У Вінниці я народився, у Вінниці я прийняв рішення стати військовим лікарем. Ніколи не те, звичайно, не жалкую, але радий, що, ну, не радий, отримую все-таки задоволення, що можу принести користь вінничанам, своїм землякам. Робота нашого військово-медичного центру, вона на очах, вона видна людям, і тому ви самі можете оцінити її. Спасибі вам велике. Слава Україні! Завідувачу дорожнього відділення Барського транспортного коледжу Михайлу Фрику нагороду вручать уже по його поверненні з-за кордону. Там чоловік знаходиться на лікуванні після отриманого на сході поранення. Були відзначені й майстри слова – актриса обласного музично-драматичного театру імені Садовського Лідія Білозьорова та письменник, науковець і педагог Анатолій Подолинний. Відзначено також аграрія директора ТОВ «Краснянське» спеціалізованого підприємства «Агромаш» Юрія Пономаря.
Урочистий настрій військові медичні очільники привнесли і в колектив уславленого бойового закладу. Цілодобова варта військових медиків у рятуванні життів та відновлення здоров'я захисників України і на передовій, і в зоні бойових дій на сході країни, і в 59-му мобільному шпиталі, і в стаціонарі по всіх відділеннях військово-медичного клінічного центру Центрального регіону, напевно, як нікого іншого, змусила раніше за всіх переосмислити сенс і ціну утвердження нашої незалежності. Незалежна держава – це не подарунок на все життя. Незалежність потрібно доводити, зміцнювати щодня. Те, що ми зараз робимо, і те, що ми зараз відстоюємо. Зрозуміло, що ця фраза підтверджується сьогодні такими тезами. Да? Війна з Росією, втрата Криму, втрата інформаційного простору, зубожіння українського народу. Перед цим було знищення української армії. Все це ще раз підтверджує цю фразу, що незалежність потрібно доводити і зміцнювати щодня, кожній людині. Кожен з нас хоче мати щось своє особисте, а цілий народ зі своїми традиціями потребує своєї держави. І внесення бойового прапора, і державний гімн, і символіка України набули такої сили та значення, що слова «служу українському народові», що промовлялись після отримання відзнаки, звучали сакральним, гордим, клятвенним зізнанням. Служу українському народові! А потім відбувся концерт для військових медиків і для пацієнтів закладу. Урочистості з нагоди 24-ї річниці Незалежності України прийшли в концертній залі «Райдуга». Тут шановували державними нагородами кращих працівників усіх сфер життєдіяльності регіону. А творчі колективи області презентували гостям свої мистецькі дарунки. Звання «Людина року» цьогоріч отримали 22 вінничан. Особливістю цьогорічного відбору переможців в окремих номінаціях була особиста участь у зоні бойових дій на сході України. Незалежно від віку, статків та статусу, а за професійні здобутки та особисті заслуги перед регіоном та державою вручали чи не головну нагороду області – людина року. Отець Михайло – священнослужитель релігійної громади Української греко-католицької церкви з Бершицького району, найкращий у категорії «громадський діяч». Каже, для нього це не особиста, а спільна заслуга всіх священиків, котрі сьогодні знаходяться на передовій. Він був військовим капеланом у зоні АТО і у Київському госпіталі Збройних сил України. Для мене це несподіванка. Я вважаю, це нагорода всім священикам греко-католицьким, які тут служать на Вінниччині, як одночасно усім тим капеланам, які зараз працюють в зоні АТО. Також заохота до подальшої праці, служіння. Найбільше щастя, яке може бути в житті священика – це служити Богові, служити людям. Моя доля – служити тут, в Вінниччині, нашим людям. І це найбільша честь. І подяка, і нагорода. За статуеткою до Вінниці приїхали і двійня Соломійка та Поліна. Поки що нагороду отримує їхня бабуся, як найкращий працівник соціального захисту. Вона ось уже 4 роки очолює Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями в селі Гнатків Томашпільського району. Ця відзнака для мене більше підведення підсумків тієї роботи, яка робилася, і, можливо, перспектива того, намічення тих перспектив, які потрібно ще багато чого зробити. І от, власне кажучи, сьогодні це щось те, що дорівнює, але ще багато і вектор, куди потрібно рухатися. Я думаю, що це справжня робота людей, які сьогодні є в тилу, тому що у нас сьогодні дві болючі точки – це схід і це тил, те, що відбувається у середині країни, яка ще не знає війни, але є проблеми для людей із обмеженими функціональними можливостями, і наш заклад в тому числі вирішує ці проблеми. За словами голови облдержадміністрації Валерія Коровія, присутні в залі люди є рушійною силою розвитку не тільки нашого регіону, а й держави в цілому. Під час вітального слова він також наголосив на важливості відзначення головного свята країни, переосмисленні сприйняття самого значення незалежність. Ми всі чудово розуміємо, що, мабуть, за всі роки, на цей 24 роки, в цьому році ми його сприймаємо зовсім по-іншому. І такі слова, як слова патріотизм, такі слова, як мир, такі слова, як любов до ближнього, до власної країни, вони набувають особливого змісту. Будемо говорити відверті. Ми говорили про незалежність,
але мало її цінували. Під час урочистостей з нагоди Дня Незалежності України також було відзначено найкращих працівників у різних сферах діяльності нашого регіону, а також трудові колективи, котрих занесено на обласну дошку пошани «Праця та звитяга вінничан». Біля 30 жителів області отримали почесні грамоти та грошові винагороди облдержадміністрації та обласної ради. Урочисті збори з нагоди 55-річного ювілею уже не існуючої армії відбулися у клубі штабу повітряних сил у Вінниці. 43-та ракетна армія створена 20 серпня 1960 року на базі управління 43-ї повітряної армії у Вінниці. Створювали її переважно ті, хто здобував перемогу на фронтах Другої світової. Підрозділи армії дислокувалися на території 16 областей України, 5 областей Білорусі, а також 5 автономних республік і областей Росії. Максимального піку озброєння було досягнуто у 1985-му. 384 носії ядерної зброї і 1875 боєзарядів нараховувалися в арсеналі армії. Після розпаду Радянського Союзу Україна добровільно відмовилася від ядерної зброї. 43-ю ракетну армію, штаб якої дислокувався у Вінниці, ліквідували. Чи не вперше в історії військові, які створювали армію, своїми ж силами змушені були її ліквідовувати. Несмотря на те, що цей етап останній ліквідаційний був дуже складний, але головну задачу ми виконали. Обезпечили безаварійну експлуатацію, екологічну безпечність і недопущення Чорнобиля на той техніці, яка в нас була на вооруженні. Нині членами Світового ядерного клубу стали нові держави – Ізраїль, Корея, Іран. Ракетники дотепер шкодують про те, що довелося ліквідовувати таку потужну армію. А в умовах сьогодення чимало із числа цивільного населення пристали на цю думку. Адже нікому не могло б спати на думку хоча б погрожувати третій світовій державі за потужністю та могутністю ядерного озброєння, якою тоді була Україна. Під час існування 43-ї армії Вінницю називали ядерною столицею України, і місто знали далеко за океаном. На початку 60-х років минулого століття дивом вдалося уникнути нової світової війни, і вінницькі ракетники були безпосередньо причетні до тих подій. Вони брали участь в операції під назвою «Анадир». Ветерани зібрались, згадали історію і країни, і армії, і свого вчора. На жаль, їх стає все менше. Що вас сюди привело? Мене? Армейська дружба, армейська солідарність, увидеть своїх побратимів по оружию, пожелати їм знову здоров'я, щастя, благополуччя. І сказати, що порох і нам треба тримати сухим, на всякий случай. Попри всі виклики дійсності України вдалося створити громадські ветеранські організації. Зокрема, представник зі Всеукраїнської асоціації ветеранів-ракетників привітав усіх присутніх і розповів про діяльність останньої. В составі 17 обласних організацій, 5 городських організацій, одна республіканська, в наших рядах більше 7 тисяч чоловік. По нашим даним, в Україні осталось, проживає тільки офіцерів КАП, що більше 15 тисяч чоловік.